Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І вже сьогодні на П'ятидесятниця. Будемо говорити по П'ятидесятниці. 8 неділь прийшло від Пасхи, незамітно. І не віриться, що так швидко час біжить, але це його уділ. І зараз я, перш за все, чим продовжити нашу розмову з вами, я зачитаю Євангеліє неділі П'ятидесятної. Тобто, неділі П'ятидесятниці. Євангеліє від Іоанна, 7 розділ, 37, 52 вірш, і 8 розділ, 12 вірш. Останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав до себе голосно: «Коли хтось праглий, хай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як письмо каже, то ріки води живої знутра його потечуть». Так він говорив про Духа, що його мали прийняти ті, які увірили в нього. Не було б Духа, бо Ісус ще був не прославлений. Численні з народу, почувши ці слова, казали: «Він дійсно пророк». Інші казали: «Він Христос», а ще інші: «Чи з Галилеї Христос прийде? Хіба ж в письмі не сказано, що з роду Давидово Христос прийде з села Вифлеєм, звідки був Давид?» І роздор виник із-за нього серед народу. Деякі з них бажали його схопити, та ніхто не наклав рук на нього. Повернулися, отже, слуги до первосвящеників та фарисеїв, а ті питали їх, чому не привели його. Слуги відповіли: «Ніколи чоловік не говорив ще так, як цей чоловік говорить». Фарисеї же сказали до них: «Чи не ви дали себе звести? Невже хтось із старшин або фарисеїв вірив у нього? Та прокляття той народ, що закону не знає». Озвався до них Нікодим, що приходив до нього вночі, і що був один з них: «Хіба дозволяє нас закон засуджувати чоловіка, не вислухавши його спершу та не довідавшись, що він робить?» Ті ж йому відповіли: «Чи і ти з Галилеї? Розвідайся, ти подивися, що з Галилеї пророк не приходить». І знову промовляє до них Ісус і каже: «Я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме в темряві, а матиме світло життя». Оце недільне Євангеліє. Я би хотів звернути вашу увагу на те, що цей день П'ятидесятниці вважається днем народження церкви. Якщо ми належимо до церкви Христової, оце знаменний день для кожного із нас, тих, хто носить ім'я Христини. Тому що церква – це не просто організація, це не просто зібрання, яке має свого проводатора, чи духовного, чи ідейного, а це утворення, яке в основі якого лежить наука Євангелії. І головою цього утворення є сам Христос. Усі ми його послідовники. Невзираючи на то, хто ти по соціальному стану, по національності, ми всі є його діти. Коли ми стремимося йти по дорозі свого життя, викладаючи цей шлях, перш за все, поступками, які сформовані на законі святого і Євангелії, повторюсь. От тоді для нас, християн, це дуже велике радісне свято. Бо коли ми відкриваємо книгу «Діянь святих апостолів», то перш за все, ми зустрічаємося з цим святом, правда, старозавітним святом і з промовою апостолів до народу. В першу чергу апостола Петра, який засвідчує, що Христос є Месією, що Він прийшов на цю землю як Бог для того, щоб спасти людину. І оцей день якраз та горстка віруючих в Христа людей, які пішли на поклик апостолів, стала днем
народження Церкви Христової. Дух Святий, який сходить на апостолів, про який сам сказав Христос, наставляючи своїх учнів, що я відходжу від вас, але я вас самих не залишаю. Ви ще знаходіться в місті Єрусалимові, доки не вберетеся в силу, тобто силу Духа Святого, який мав зійти на апостолів. Христос вознісшись на небо, а учні його перебували і очікували цього дня сходження Духа Святого на них. І оцей день настав, день Старозавітної П'ятдесятниці, коли Дух Святий зійшов на зібрання святих апостолів. І не тільки на них, ми це повинні усвідомити, а на всіх, що були з ними, що всі однодушно знаходилися вкупі, Діяння 2.1. З жінками, і з Марією, матір'ю Ісуса, і та з братами Його, Діяння 1.14. От, тобто Дух Святий сходить на цю першу церкву, освячуючи її, і, тобто на весь нарід Божий, і залишається в ній як наставляюча, оберігаюча, направляюча сила. Тобто Церква Христова, різниця від утворень людських, різних утворень, там, партії, організації і так далі, тим, що вона будується і формується не на ідеї людській, тобто на людській ідеології, яка там має свої якісь певні, певну мету і так далі. А вона будується на благовістю Христовому. І опікуном, наставником є Дух Святий, який оберігає церкву на протязі всього її існування, проводить її через різні випробування. Здавалось би, могла би якась інша організація, якщо б вона була тільки людською, витримати ті випробування, які пройшла церква на протязі трьох перших століть. Звичайно, що ні. Що саме надихало, зміцнювало, укріплювало перших християн? Звичайно, сила Духа Святого. Коли вони за своє відданість Христу платили своїм життям. Коли їхня святість життя була такою високою, що сколихнула весь поганський світ. Не зброєю в руках, не протидією силою, а тою великою покірністю, тою великою дійсно святістю, яка випрацьовувала таке явище, як віра, що сколихнула ці устої поганського світу. Скільки мучеників ставали з поганих, які тільки бачили віру і святість тих, кого вони часто і охороняли, будучи прислужниками імператорами чи стражами темничними і так далі. Навіть не тільки з простого народу, але і з сімей тих же самих властителів, державних і так далі. От що саме захоплювало людину в цьому? Звичайно, що не ідея, а от та велика святість, яка відкривалася і торкалася людської душі, настрімлюючи її на єднання з Богом. От людська душа, вона по природі своїй християнка, вона все хоче бути з Богом, своїм першим джерелом. І наскільки це їй вдається, наскільки вона і підчиняє собі наше людське тіло. Вже не сама суть
фізіологічних потреб стає першою умовою, а навпаки, духовна перша причина стає основою буття людини. От часто чому саме скільки людей пішло по дорозі мученичество? В ім'я чого, здавалось би? В ім'я того високого, тільки ідеалу? Ні. В ім'я того, про що сказано про Церкву Христову. Я побудую церкву свою, і ворота пекла не здолають її. От коли людина знаходиться в церкві, вона якраз і торкається тої великої благодаті, яка сходить як дар Духа Святого. От пригадайте, хто був присутній при хрещенні людини, новонаверненого християнина чи маленької дитини, коли священник, помазуючи миром святим, промовляє дар Духа Святого. Тобто Дух Святий сходить на цю людину і просвітлює її, наставляє її, і стає ця людина носієм, храмом Духа Святого. Наскільки це вдається, це вже залежить від кожного із нас. От, наскільки ми розуміємо це, і наскільки можемо задіяти себе, або витворити себе як храмом Духа Святого, чи просто біологічним видом. Це вже залежить від особистості. Тому день народження церкви – це свято для кожного віруючого християнина. І коли ми звертаємо увагу на те, наскільки ми не праві в своєму виборі віри в Святу Трійцю, бо цей день і свята називається і День Святої Трійці, і так званий День Зелених Свят, які остання назва якраз і пов'язана з старозавітним П'ятидесятницею. От наскільки ми розуміємо і наскільки відкриваємо для себе сутність нашого Бога в Трійці Святій Єдиного. Чому саме? Тому що ми бачимо, що є домінації неохристиянські, які критикують церкву, звичайно, традиційну церкву, за те, що вірить, церква проповідує віру в Трійцю Святу. Навіть мені попадала і така монограма, чому ви вірите в Трійцю. І старалися доказати, що це віра видумана церквою. Ні. Коли взяти достеменно, вивчити Євангеліє, ми бачимо, що Христос весь час акцентує, що Він Син Бога Отця. А завершується Євангеліє від Матфія словами: «Ідіть світ і хрестіть в ім'я Отця, і проповідуйте в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа». Як тоді це зрозуміти, слова? В ім'я кого? Оте, що наскільки людина не може собі представити, уявити Бога в Трійці Святій Єдині, це інше питання. Христос не є службовою силою, як говорять протестантські домінації. Не всі, правда. Він є Богом. І Дух Святий теж не служебна сила, а Бог. І тому в традиційній церкві ми всі молитви, як домашні, так і храмові, ми починаємо з молитви, з якої звертаємося до Духа Святого, який все всюди є, все наповняє і всім опікується. Тобто той Дух, який, як я говорив, є тою наставляючою, оберігаючою, направляючою силою в Церкві Христовій, так і в житті людини, віруючи у Христа.
От ця молитва, Царю Небесний, утішителю Духу Правди, що всюди є, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти над всякого гріха, і спаси благий душі наші. От коротка молитва, але наскільки вона є ємкою, наскільки вона відкриває суть Духа Святого в житті нашому. От Духом Святим говорили пророки, Духом Святим він, от в Акафісті «Слава Тобі, Боже, за все», написаному священником Григорієм Петровим в Гулазі, якраз от Духом Святим ти, Господи, відкриваєш геніальність людини. В чому? В її прояві того великого розуму, яким ти її наділив. Ним користуються і поети, і художники, і вчені різних напрямів. Ним користуються, і він діє в кожній людині. Він діє в кожній квітці, яка поряд з нами. Ми просто зациклені на своїх проблемах і потребах. Ми не бачимо цієї краси, в якій тайни, яка відкривається перед нами, в якій присутній Дух Святий навколо нас. Подивіться, як благоухає весна, літо. Кожна квітка пахне своїм запахом. Хто керує цим механізмом? Невже ми не можемо зрозуміти, що це якраз і прояв тої великої життєвої діяльності Духа Святого? А хто надихає людину на її богопізнання? Коли людині відкриваються очі, і вона духовні очі, і вона бачить ту красу і велець, і святість Творця всьому. Дух Святий. Тому для нас, християн, Бог Трійці Святі Єдині – це найбільша тайна, який розкриває себе Творець. Бо віра в Бога Отця доповнює нам і відкриває сутність Отця в Сині. І Син відкриває сутність Духа Святого, який сходить після Нього, як животворча, оберігаюча, наставляюча сила на ту організацію, яка започаткована Христом, тобто Церкву Христову. Тому ми так і ждемо цього свята, радісного, величного свята, щоб в цьому святі поклонитися Богові Трійці Святої Єдиному. І не тільки, бо служіння завершується вечірньою, на якій читаються молитви, або, зверніше, не так, з якими молитви, з якими звертається Церква Христова, просячи, щоб Дух Святий сходив на все зібрання і на всю Церкву, і на всіх, і на вся. От послухайтеся в ці слова цих молитв. Це просьба, щоб наші гріхи, наші недоліки не ставали перешкодою сходження і дії Духа Святого на кожного із нас. Це по святу. У нас ще є традиція в цей день відправляти на гробах панахиди за померлих. У кожному регіоні, в кожному селі це своя традиція. Це може бути на Воскресіння, в других таких місцях на Вознесіння, на різні такі релігійні великі свята. Але в нашому Калуші і в Калузькому регіоні у більшості це День Святої Трійці. Чому ми йдемо на цвинтар? Розумієте, здавалось би,
немає потреби, бо тому що цвинтар – це місце, де люди спочивають, закінчивши своє життя. І якщо ми не вірили би в вічне життя, то там потреба була би тільки в одному – прибрати це місце як по-людськи і пошанувати місце спочивку тих рідних і близьких, які відійшли від цього земного життя. Але ми приходимо не тільки для того, щоб прибрати, а ми приходимо для того, щоб помолитися. Щоб молитовно згадати перед Отцем Небесним цю людину, яка завершила свій земний шлях. За кого ми молимося? За прах, який знаходиться у землі? Чи за щось інше? Ми молимося за душу людську, за ту субстанцію, яка не має обмеження в часі, ні в просторі, яка дана і представляє людині, і представляє людину, її особистість, і яка наділена вічним буттям. Коли тіло земне, взято з землі, воно повинно пройти через стадію тління, звільнитися від того гріха і його наслідків, які вони вплинули на нього, то душа звільнюється кров'ю і стражданнями Христа на Голгофі, який приніс себе за жертву всіх віруючих у нього. Це за всіх. І от молитва наша якраз і є проявом тої великої любові, віри, яку ми несемо в своєму серці відносно цієї великої тайни, відкритої нам. Ми віримо, що Христос, як Бог, перемігши смерть, дарує життя вічне душі. Тіло проходить через тайну тління, для того, щоб потім, воз'єднавшись з душею, стати новим тілом. Тобто повернути стан той, який мала людина до гріхопадіння. І оця віра спонукує і примушує нас. Примушує деколи. Бо не все ми розуміємо це. Бо деколи приходять на цвинтар, є такі населені пункти, де розстеляють на гробі простинь, накладають на їдню напитків і так поминають. А по-християнськи це перш за все молитва, вміння, спілкуючись з Богом, сказати: Господи, ти знаєш цю людину. Вона у вічності, вона вже в твоїй царстві. Дай їй те, що просить її душа. Те, чого вона прагне. Бо ми не всі розуміємо це в земному житті. Ми ставимо більше пріоритети земні, матеріальні, вище духовних запитів. Не все думаємо про те, що от з чим я стану перед Богом. Але якнайбільше, аби я мав тут, а воно все лишається на цій землі. А от з чим я стану перед Богом, що принесе нагороду моїй душі, це мене мало інтересує. А коли вже приступить людина через границю часу, стане перед лицем світу, це мій бачить, що немає з чим оправдатися і сказати: Господи, дивися, я приніс тобі, ти мені дав час, дав талант, дав силу, знання, здоров'я. От я цим запропрацював собі, як той мудрий слуга, який припрацював 10 талантів. Тресно, якими ми слугами є? Чи тими, хто закопав талант, закопує талант, чи тими, хто припрацьовує?
Тому і душа прагне цього, людська душа прагне цього. Я згадую такий випадок. Померла теща. Ми її похоронили. У нас то ж саме в селі на Зелені свята служиться на гробах. Ну, село має щось коло 50 священників, виходців з села. Хто може приїжджає в село і старається по родинних місцях захоронення відслужити за своїми родичами. Жінчина, сестра, прийшовши на цвинтар, хотіла запросити парафіяльного священника, ну, він був зайнятий надзвичайно сильно. От. А ті, які були там рядом, вона не вважала за потрібне, парафіяльний священник. Все ж таки. І той день не відслужила літії на могилі своєї мами. Сасниця і каже, чому ти цього не зробила? Вона стала виправдати, що не було кого. Вона каже, а мені завтра, каже, відслужимо. Вона каже, мені завтра не потрібно. Мені було би конче, потрібно сьогодні. От, розумієте, багато є прикладів, якими можна говорити про те, що світ духовний, світ вічності не видумка. Можна багато говорити. І згадати ту ж саму жінку, вона живе серед нас, і я питався достеменно їй, скажи, було це чи не було? Так, було. Вона поставила свічки на рідних і близьких, і на ту людину, біля якої вона виросла, бо вона була сиротою круглою. Подивилася, що свічок багато горить, вона думає, йду додому, і так багато є. Не встигла заснути, як сниться їй ця жінка, і каже, ти мені пожаліла свічку за 12 копійок. А вона і не знала, скільки свічка коштує, тому що купила цілу пачку. Після свят різдвяних зразу йде в магазин і скажи мені, скільки свічка коштує? 12 копійок. А не пожалійте свічки. Не пожалійте своєї присутності бути на цвинтарі. Своєю молитвою згадати, молитись і згадати тих, хто прийшов, вже відійшов до вічності. Не байдужте, вони требують від нас цієї уваги, цієї подяки. Може, тої найбільшої подяки за все життя, яке вони мали від нас. Бо часто дуже гірко, коли гріб людини не прибраний. Коли молоді люди нехтують цим, у них більше своїх потреб, своїх запитів життєвих, чим згадати раз на рік того, хто був для них, я знаю, може не дорогим, може не близьким, але все ж таки, хто був їхнім попередником і без кого вони б не прийшли на цей світ. Вмійте подякувати і батькові, і матері, які відійшли, і дідусеві, і бабцеві, і другові, і недругові. Не минайте. Там немає ні друзів, ні недругів. Там всі одинакові. Дякую за увагу. Святом вас, Божого благословення. І хай Дух Святий сходить на всіх нас. Слава Ісусу Христу!